16-річний Даніил Тодоришин, випускник 11 А-класу ліцею, мріє стати генним інженером та працювати у сучасній українській лабораторії. Хлопець є переможцем та призером 6 олімпіад з математики, інформатики, фізики тощо. Для складання ЗНО обрав 4 предмети – математику, біологію, хімію, українську мову та літературу. Каже, під час незалежного оцінювання у нього були певні труднощі зі складанням. Однак це ніяк не вплинуло на результат. Даніил за всіма предметами отримав понад 190 балів, а з математики набрав аж 200. Я не ходив до репетитора і навіть не вирішував самостійно задачки, які мають бути на ЗНО. Я просто всі шкільні роки я вивчав дійсно математику, не прогулював, все записував, все розумів. Я знав, що я на 200 напишу. Я розумів, що в мене все правильно. І, скоріше, я був би розлючений, якби там було не 200. На ЗНО самому, мені здається, складно через маску, тому що незручно дихати. Не вистачає кисню, щоб добре думати. Друг та однокласник Даніїла Тодоришина Михайло Зайченко також склав ЗНО на 200 балів, але з хімії. Юнак каже, через те, що під час пандемії школи були закриті і він навчався вдома, було більше вільного часу для підготовки. Перед ЗНО я розв'язував задачі та тести минулих років, що допомогло, бо розумієш, які можуть бути питання, як вони будуть сформульовані, ну і взагалі про що будуть питати. Тому найскладніше було це десь не помилитися в розрахунках та правильно все відмітити у планку. Я готувався через інтернет, шукав якісь корисні ресурси в інтернеті, в Ютубі, відеоуроки. Хлопець каже, цікавиться хімією з 8 класу, коли почав брати участь в олімпіадах з цього предмету. Зізнається, левову частку знань отримав від своєї вчительки Валерії Миколаївни. Спочатку дуже важлива допомога вчителя, бо у 8 класі, наприклад, учень ще не може сам якось опановувати матеріал, йому потрібна допомога вчителя. І саме в цьому допомогла школа, а саме вчитель хімії Корольова Валерія Миколаївна. У 8 класі, коли ми готувалися до олімпіад, бо 8 клас, фактично це була підготовка до олімпіад, ми, звісно, готувалися після уроків. Іноді було таке, що ми зі школи йшли, коли вже темніло, це 6 вечора, і йшли додому. Хлопці поділилися із журналістами Суспільного та майбутніми учасниками тестування власними секретами успішного складання незалежного оцінювання. Я вважаю, що необхідна умова для складання ЗНО – це підтримка батьків, вчителів, друзів, однокласників. Наполеглива праця, кропітка праця кожен день, підготовка, розв'язування тестів минулих років і саме ці елементи підготовки дають тобі змогу отримати високі бали. У Запоріжжі та області цього року 14 учасників тестування склали ЗНО на 200 балів. У порівнянні з 2019 роком цей показник збільшився вдвічі, каже Ольга Коноваленко, заступниця начальника управління Департаменту освіти і науки Запорізької обласної державної адміністрації. З хімії 4 учні, з англійської мови 4 учні, з біології 3 учні, з математики 2 учні і 1 учень з історії. Я думаю, що просто під час того, що діти знаходились вдома під час карантину, в них і вони були обмежені в доступі там походу на вулиці або прогулки в парку, відвідування кінотеатрів і так далі, то відповідно до цього в них було більше часу для підготовки саме тих предметів, які вони планували здавати, складати саме на зовнішньому незалежному оцінюванні. Була організована саме дистанційна форма навчання і дуже я вважаю, що вона теж позитивно вплинула, тому що була така серйозна підготовка і серйозна перевірка домашніх завдань була, і взагалі самостійна підготовка. Тобто, все вплинуло для того, щоб скласти та на такому рівні саме зовнішнє незалежне оцінювання. За словами Ольги Коноваленко, у Запорізькій області наразі триває додаткова сесія ЗНО з української мови та історії України. Тому остаточну кількість відмінників можна буде визначити тільки після закінчення тестування. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.